друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На Запорізькому напрямку тривають активні бойові дії. Сили оборони України інтенсивно застосовують артилерію внаслідок чого російським окупантам складно утримувати зайняті позиції. Однак лінія оборони в армії РФ досить міцна. Про це заявив військовий оглядач полковник запасу Владислав Селезньов. За його словами, російські окупанти 9 місяців зміцнювали лінію оборони, рили окопи, створювали довготривалі вогневі точки. Нині українська армія займається тим, що розширює плацдарми і лінію зіткнення з ворожими силами. Це дозволяє певною мірою послабити щільність ворожих бойових порядків. Противник у цій ситуації змушений перекидати додаткові ресурси, резерви. Зокрема, він перекинув кілька підрозділів повітряно-десантних військ із Херсонського напрямку. Також на ділянку фронту ближче до Роботиного і Токмака він перекинув щонайменше підрозділи двох полків повітряно-десантної дивізії, розповів Селезньова. Висадка понад 2,5 тисяч парашутів. Він уточнив, що йдеться про Псковську дивізію, яка вважається у РФ найелітнішою. Українська армія діє щонайменше на 4 ділянках лінії зіткнення на півдні Запорізької області. Відповідно, якщо десь наше просування застопориться через ці чи інші причини, сили оборони починають діяти на інших ділянках фронту на півдні Запорізької області. Противник не має достатньої кількості ресурсів і резервів, щоб закрити всі дірки у своїй обороні, пояснив військовий експерт. Селезньов висловив думку, що у вересні та першій половині жовтня проводитимуться активні бойові дії. Далі почнеться період осінніх дощів, і це певною мірою сповільнить просування бронетехніки. Ось і те, що і українська артилерія, і українські оператори дронів камікадзе і далі працюватимуть зі знищення бойового потенціалу ворожої армії, це очевидно розумував він. Після прориву першої лінії оборони військ РФ у Запорізькій області у сил оборони з'явилася можливість маневрувати технікою та військами. Про це в коментарі Суспільному розповів речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупуна. Ворог розподілив ресурси, якщо рахувати три лінії за 100%, то це 60 на 20 на 20. Тобто перша лінія оборони була щільно замінована, бетонні укріплення, велика кількість протитанкового озброєння. Другу лінію також не можна скидати і казати, що вона якась не така. Тут також і укріплення досить потужні, досить грамотно побудовані. Але тут у нас уже з'явилася можливість маневрувати технікою та військами, сказав він. Однак, за словами речника, ці укріплення не такі міцні в інженерному плані. Також є мінні поля, десь менше, ніж це було на першій лінії оборони, але не треба думати, що їх легко буде взяти. На другій лінії оборони мінних полів менше, сказав Штупуна. Військовий пояснив, що першу лінію оборони українські бійці розміновували вручну, тому що будь-яку техніку ворог брав на приціл і намагався її знищити, тому її доводилося відводити. За його словами, розмінування другої лінії оборони росіян відбуватиметься комплексно. Ми вже можемо прикривати свою піхоту. На першій лінії оборони ми пробивали якийсь вузький шлях, і техніка піхота не могла йти ні вліво, ні вправо, тому що було щільне замінування. Тут ми вийшли на території, по якій ми можемо маневрувати, і противник також повинен буде якось діяти, сказав речник. Штупуна зазначив, що успіх сил оборони на Запоріжжі дозволить задіяти більше війська в місцях прориву, і сподіваюся, що успішно будемо просуватися, але це залежить від багатьох обставин, від кількості боєприпасів, від того, як буде діяти ворог. Але сподіваюся, що ми будемо успішно просуватися у бік Азовського узбережжя, зазначив він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.